Вітаю! З вами передача «За гроші». Сьогодні вона в нас незвичайна, а поетична. А все це тому, що 26 квітня о 19 годині відбудеться битва поетів в нічному клубі СВ. Там зберуться усі титани поетичної сфери і будуть вражати один одного своїм поетичним словом. Має бути цікаво. І сьогодні завдання в нас відносно поетичне, тому що є портрети поетів і потрібно буде відгадати, хто ж на них зображений за 5 гривень. Ходімо шукати людей, які це зроблять. Now I'll take you by the hand you another drink. Drink it if you can you spend a little time is slipping away from us, so stay with me. I can make you glad you came. The sun goes down, the stars come out, and all that counts is here and now. My universe. Доброго дня. Давайте знайомитися. Як вас звати? Микола. Микола, як ви з поетами взагалі? Пам'ятаєте, як вони виглядають? Так, звичайно. Так? Вам потрібно зараз відгадати, хто зображений з поетів, і отримати за це 5 гривень. Добре. Хто це? Вау, Марина Цветаєва. Так? Ні. Ще варіанти. Ух ти. А є якісь підсказки там чи? Ах, яка поетеса, ах, нічого не каже. Нічого? Взагалі. А те, що вона... Ах, яка Анна? Анна Каренина. А, ні. Анна... Ах. Вона задача. Міняємо. Вау, Франко. О, як звати? Іван Франко. Правильно. Ви вгадали. Зараз я даю 5 гривень. 5 гривень. Так, спочатку ось таке запрошення на битву поетів. Дякую. Так, там буде дуже цікаво. І ви дізнаєтесь дуже багато про всіх. Чекайте, 5 гривень. Це скоро, так? Це скоро. Спасибо. Дякую. Гарного вам дня. Спасибо, так. А то було Ахматова. Ахматова, я зрозумів. Спасибо. Буду мати на увазі, так. Христос воскрес. Воістину воскрес. Дякую. Гарного дня вам. Спасибо, вам теж. Дякую. Доброго дня вам. Доброго дня. Мене Настя звати, а вас як? Юра. Юра, дуже приємно. Взаємно. Скажіть, будь ласка, хто це? Не знаю. Міняємо? Там подсказка є. Ні, немає. Я показала оператору, щоб він не знав. Ні, не знаю. Міняємо? Я вроді знаю. А хто це? Сергій Єсенін. І правильно. Бачите. Так, Юра, чекайте. Я чекайте, як вас звати? Віктор Іванович. Ви отримали 5 гривень, ви правильно вгадали. Ну як такого красавця не гадав? Правда ж гарно? Тим більше він 17 кілометрів від моєї деревні родився. В селі Кривуша. І навіть я знаком був з його сестрами родними в своє время, коли в дитинстві. Ми ходили туди, к ним на екскурсію. Дякую за інформацію, буде Мордо... Рязанська область на границі з Мордовією. Дякую. Дякую, Стас. Ми продовжуємо з вами. Ось так. Зараз відключаюся. Ось. Ну, це Леся Українка. Леся Українка. Правильно. Юра, ви все правильно тепер назвали. Вам теж будуть 5 гривень, але спочатку ось такі запрошення на битву поетів. Будь ласка. Так, ваші 5 гривень, ви їх заслужили. Можна їх на фонд передати? Будь ласка. Все, дякую. Все, Юрчик, гарного дня. Дуже приємно. Доброго дня вам. Здрасте. Як вас звати? Юля. Юлечка. Передача «За гроші» ви, напевно, вже знали, да. Правда? Так приємно, що вона вже знає. І ви ще й не тікали. Як звати цю поетесу? Цвітаєва, по-моєму. Да, прізвище? Марина Цвітаєва. Марина Цвітаєва, правильно. Виграли 5 гривень і ось таке запрошення на битву поетів. Уявляєте, люди тепер б'ються словом поетичним. Класно, правда? Так. Да. Ваші 5 гривень. Дякую. Гарного вам дня. Дякую. Доброго дня. Доброго дня. Як вас звати? Костянтин назвати. Костянтин.
трішки поспішаю на роботу. Але... Дуже швидко. Давай. Я не могла вас не зупинити. Ви якісь дуже привабливі. Дякую, дуже приємно. Скажіть, будь ласка, як звати цього поета? Ой, знаєте, в літературі не дуже сильний. Я більше таких інформаційних технологій. Ну, його от Сергій звати, а ви мені прізвище скажіть. Чесно, скажу вам. Yes. Не... Єсенін? Да. Правильно. Да, можливо. Ні, неможливо, точно. Я вам за це вручаю ось такі запрошення на битву поетів. Уявляєте, в Хмельницькому відбувається битва поетів. Люди пишуть вірші. Люди пишуть вірші, а потім б'ються віршами. І 5 гривень передачі за гроші. Ви виграли. Дуже дякую, дуже приємно тебе підвищити свій рівень якби поетичності і літературності, бо це все-таки цікава сфера. Література допомагає нам ознайомитись, іменно забезпечує нам словарний запас. Це допомагає у спілкуванні з людьми, через те, що творчі люди, вони завжди якби привітні, приємні, і з ними легко і це цікаво спілкуватися. А ви не тільки привабливі, ви ще й розумні. Ну, дуже дякую, мені приємно. Шкода, що ви поспішаєте, але я теж поспішаю, треба ще повідгадувати поезію. Добре, дуже вам дякую, гарного вам дня. Все, до побачення. До побачення. Someone no one else can see you and me. Turn the lights out now. Now I'll take you by the hand. Hand you another drink. Drink it if you can. Can you spend a little time? Доброго дня. Як вас звати? Влад. Ви такий серйозний в цих окулярах, Влад. Дякую. Скажіть, будь ласка, хто це? Якщо чесно кажучи, так з першого погляду не скажеш. Що це? Схоже на Ліну Костенко, якщо ви не в той бік. Але ми зараз зробимо, знаєте, як? Чекайте, ми потримаємо. Знайшла. Тепер дубль два робимо. Поскладайте мені, знаєте, ніби так і було. Так. Поїхали. Ви такий серйозний в цих окулярах? Дякую. Скажіть, будь ласка, хто це? Це вже точно Ліна Костенко. Точно, правда? Так. Ось так ми відгадали Ліну Костенко. Правильно. Ви знаєте, ви отримуєте за це 5 гривень. Прошу. Дякую. І не тільки, не поспішайте. Я вам хочу вручити... Портрет. Портрет? Щоб ви її назавжди запам'ятали, ви і так знаєте, хто це. Ось такі запрошення на битву поетів. Дякую. Уявляєте, у нас в Хмельницькому відбуваються такі битви. Люди словом. Словом. У мене є знайомі звідти. Правда? А хто? Є один колега мій, який виступає інколи. Він декламує вірші свої. Він пише. Так любить інколи таке робити. Ну, я не знаю, що зараз він приймає в тому участь. А чекайте, дозвольте, я зроблю один рух, мені цікаво, який вистачить. Зачем? Без окулярів не серйозний просто. Я, здається, вже до вас підходила колись, ви знаєте? Напевно. Ви, здається, надували мені кульку. Було діло. Правда ж? Ще Ліна Костенко знає. Вам дуже личить окуляри. Дякую. Все, гарного дня. Вам також. Дякую. Слухайте, а зробіть, будь ласка, руку ось так. Точно. Та це ж ви. Так, це я. Ви організатор битви поетів. Андрій, так. Ну давай, розказуй. Що буде 26-го числа? Значить, шановні телеглядачі, 26-го числа у нас буде битва поетів, яка буде відбуватися в клубі СВ. Приходьте всі на 7 вечора. Потім у нас буде дискотека, буде чудовий концерт, виступати гарні поети, музиканти. Тому запрошуємо всіх. 7 вечора, клуб СВ, 26-го числа, субота. Дякую. Скажи, будь ласка, битва поетів, це вони там на кулаках будуть битися? Ні, вони будуть битися на віршах, Настя. На віршах? Так. Добре, Андрій. А що ще буде, от крім віршів, там якісь тури, правда? Аж перший тур, другий тур? Так, будуть змагатися поети в турах. Є перший тур, там любовно-соціальна тематика, другий тур – це в стилі любовного поета. А третій мені розкажуть, що прийдуть і подивляться, правда? Да, я вважаю, що людям потрібно не обов'язково прийти, тому що в нас будуть і музиканти виступати, там буде дуже цікаво. Клас. І ти там будеш? Звичайно, я буду організатором там. Ну добре.
Все, ми, до речі, з твого доброго слова вже розіграли запрошення, і люди відгадували портрети поетів. Все, як ми домовлялися. Всі гадали? Ну, з підказками. Так. Це наша задача, щоб люди всі знали. Тепер всі будуть знати. Дякую. Добре. Ти сиди, грійся на сонечку, а ми будемо закінчувати передачу, добре? Добре, до побачення. До побачення. Отож, сьогодні передача «За гроші» в нас виходила за підтримки битви поетів з такого організатора, от, Андрій. Так, правда? Це я. Це я. Ось, так що справжні. Вчиться. Ну, звичайно, справжні. Говориш, дихаєш, живий. Да. Ось, я так живий. От, приходь. Ти мені дадеш передачу закінчити чи ні? Я легітимний організатор від медальчика. Так, все. Мовчка сиди. Завдання, давай. Ось. І так, ми розігрували гроші сьогодні за те, що люди відгадували портрети поетів. Кого це вийшло, ти отримував 5 гривень. А я також всіх запрошую на битву поетів, яка відбудеться 26 числа. А на сьогодні наша передача «За гроші» закінчилась. Побачимось!